Hello. My name is Jim Ryan. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня! Раптово та несподівано Sony погодились на пропозицію Мікрософтів. І підписали угоду, що гарантуватиме вихід Call of Duty на їх консолі. Так, саме це і сталося. Так, ту саму угоду на 10 років. 9 чи 10. З цієї події можна зробити висновок, що Activision-и вже майже в кишені у Філа. Принаймні, в тому вже впевнені навіть японці. Нудно, банально, передбачувано. Джес Корден запевнив, що компанії Вікна не потрібно буде відроджувати серію StarCraft. А що ж так? Оскільки Блізерди вже й так тишком-нишком розробляли третю частину. Так, я тобі повірив. Головна сценаристка нового Fable покинула проєкт. Або Анна Мегіл зробила всю свою роботу і сюжет гри вже дописано, або на те були якісь інші причини. Подавися ти своїм сраним авансом. Також після 20 років роботи з боксу накивав п'ятами Ларі Гриб, що доклався до створення Xbox 360, One та Kinect'у. Бувай. Добре. В Epic Games Story хотіли роздати The Elder Scrolls Online, але щось раптово пішло не по плану і вони передумали, залишивши якусь русняву гру та індичну анімешну візуальну новелу. Apple разом із Sony роздають підписку на Apple TV. 3 місяці для власників PS4 та півроку для тих, у кого PS5. Ubisoft запевнили, що мапа Star Wars Outlaws буде більшою за ту, що була в Assassin's Creed Odyssey. А то була гра з найбільшим відкритим світом серед 3 нових асасинів. Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. І аби ви так сильно не переймались за наповненість світу, додали, що всі локації були створені абсолютно вручну. Я тобі вірю. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. До вівторка.